Сьогодні вівторок, 13 листопада. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Катерина Домси. Випуску на вас чекає наступне. Шкільне меню, діти-пекарі та Всесвітній день боротьби з діабетом. Про це та інше далі більш детально. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Недужих щороку більшає через неправильний спосіб життя та складну спадковість. В Житомирській області більше 40 тисяч осіб хворіють на діабет. В обласній поліклініці щорічно влаштовують швидкі безкоштовні перевірки крові. Як попередити хворобу – дивіться далі. Кілька секунд триває експрес-аналіз вмісту цукру в крові. Таку перевірку провели в обласній поліклініці. Щорічно тутешні ендокринологи заохочують до обстеження та уваги своєму здоров'ю. Усіх закликають пройти безоплатне тестування. Мене зацікавила така акція цікава. І в мене мама хворіє з цукровим діабетом. Ну, чула, що це спадкове. Ну, і вирішила спробувати. Перший раз, а взагалі-то в поліклініці якось був. А це для себе чисто випадково. Щоб знати. Які показники норми? Від 3,5 до 6,5. В Житомирській області 42 тисячі хворих на діабет. Та це лише офіційна статистика. Тисячі не знають про свій статус, визнають лікарі. Ризикують захворіти на діабет другого типу ті, у кого в родині вже є такі недужі. Діабет небезпечний своїми наслідками, адже він ушкоджує очі, нирки, судини. Хворіючи на цукровий діабет першого типу, люди мусять жити за чітким графіком. Ін'єкції, дієта та постійний контроль рівня цукру в крові. Ніна Михайлівна хворіє на діабет понад чверть століття. Каже, що це вже стиль життя. Я вже війшла в такий ритм. Це вже так, як порядок, та так, як порядок по часах. Завжди робиться інсулін, контролюється. У мене глюкометр. Я кожен день контролюю рано рівень цукру в крові. Кожна полосочка сюди вставляється, капелька крові, і через 3-4 секунди йде відповідь. Віктору 42. Половину свого життя він живе з цукровим діабетом. Припускає, хворобу спровокував стрес. Тепер ретельно стежить за своїм станом. Три рази в день укол. Перед їдою укол, там утром, в обід, ввечері, ну і на ніч. Зробив ін'єкцію, сів, поїв і далі працюєш. 415 мільйонів людей у світі хворіють на діабет. Незбалансоване харчування наражає на ризик захворіти. А ще ожиріння та надлишкова вага, малоруховий спосіб життя, паління та спадковість. Лікарі запевняють, що хвороб можна уникнути. Ми своїх пацієнтів навчаємо, що потрібно коригувати артеріальний тиск. У всякому разі людина має знати рівень артеріального тиску. Що стосується цукрового діабету другого типу, то його насамперед можна попередити, а по-друге, його можна контролювати і тримати рівень глюкози в крові в оптимальних показниках. А це є запорукою тривалого, активного і відносно здорового життя. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Нова система шкільних сніданків для учнів початкових класів діє в житомирських школах вже понад 9 місяців. Міський бюджет дає 8 гривень на легкий перекус, за батьківську доплату ще 8 гривень учні отримують гарячу страву. Наші журналісти ходили до загальноосвітньої школи номер 16, аби дізнатися, як така система харчування працює зараз. Більшість батьків учнів ЗОШ номер 16 доплачують по 8 гривень, аби їхні діти отримували повноцінні сніданки. Харчування по-новому запровадили у школах Житомира в лютому цього року. Відтоді гарячі сніданки учням початкових класів припинили фінансувати з міського бюджету. Натомість забезпечили легкі перекуси за 8 гривень. В Житомирській ЗОШ номер 16 у початковій школі 605 учнів, 389 дітей харчуються з батьківською доплатою. 8 гривень? І 16 гривень з доплатою. Тобто оце контрольна порція, якою діти сьогодні снідали. Тобто підійшовши кожен з батьків, подивившись, ну що краще. Звичайно, що я б хотіла, щоб моя дитина з'їла гаряче. Ну по-всякому буває. Буває, не доїдають, але вчителі працюють. Вчителі просять, вчителі ламають оцю котлетку, візьми хоч трошки, хоч половинку котлетки з'їж. Якщо діти харчуються без доплати, це десь в минулому місяці чи 49, чи отак відсотків виконання натуральних норм харчування. Тобто батьки хочуть, щоб учні отримали повноцінний обід, хороший, навіть не обід, а сніданок, хороший сніданок, щоб вони отримали. Звичайно, в наш час за 8 гривень, ну, трошки ми не можемо забезпечити нормальним хорошим сніданком,
учнів. Учні старших класів з 5 по 11 платять за обіди. Це обходиться в 20-25 гривень. В меню гарнір із картопляного пюре, шашлик з куркою та овочами, суп, відбивна під сиром та грибами, печення в горщику, куряча гомілка. П'ятому А-класі обіди замовляє половина учнів. Харчується приблизно 15-17 дітей. Обіди замовляють за 20-25 гривень. Харчування налагоджено, готують смачно. Діти і батьки задоволені. Ну, з'їдають обіди. Ну, да, буває різні порції дають. Ну, різну їжу дають. А наїдаєшся? Да. Вистачає. Да. Ні, я плачу 20 гривень кожен день. Картошку, котлету і салат. Смачно. Особливо там котлетки або ще одбивні. Подобається. Я шашлик і картошку. Ми всьому класу заказуємо там чи ножку, там, чи шашлик, чи щось там ще. Нам це будуть давати. Подобається? Так. Да. Тут взагалі шикарно. Учнів початкових класів, які взагалі відмовилися від сніданків – одиниці. Близько сотні дітей-пільговиків отримують гарячі сніданки коштом міського бюджету. Десятки старшокласників купують їжу у шкільному буфеті. Стільки ж носять харчі з дому. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1. Учні Житомирської школи пектимуть хліб для безхатченків та самотніх стареньких. Вчаться пекарській справі діти з особливими потребами та діти з інвалідністю. Як готували свої перші буханці та печиво школярі, бачила наша знімальна група. В одній з житомирських шкіл у дітей в програмі з'явився додатковий предмет – вчать пекарській справі. В меню уроку – крученики з вишнями, хачапурі по-аджарськи та хліб. Власноруч діти замішують тісто. Добре. Давай, що треба розкатати тонким таким слоєм. Потім ножиком ділиться на сектора. В кожний сектор кладеться вишенька і завертається такою спіралькою. У пекарні дітки з особливими потребами разом з вчителями. Педагоги допомагають учням робити все за рецептом. Це для них такий, знаєте, розвиток практичної навички, мабуть, і спілкування один з одним, можливість поспілкуватися і зробити добру справу для когось. Бабка масить хліб. Місити тісто. Я в захваті від такої пекарні. І коли я прийшла, я була дуже рада і захотіла приготувати той хліб. Тут печеться хліб, вже в печі. З одного замісу виходить ось таких 4 дечка у нас вийшло, і на них приблизно по 6 буханочок хліба. Ілля вже вміє працювати з тістом. Хлопець відвідував пекарські курси. У школі пече грузинську страву разом з батьками. Хачапурі по-аджарськи. По-аджарськи. Завжди родина, ми тут і святкуємо, і допомагаємо, і працюємо, і прибираємо, і випікаємо. Міні-пекарню у школі відкрили з благородною метою – годувати самотніх стареньких, безхатченків та дітей-сиріт. Діти з особливими потребами можуть з мукою працювати, можуть важити, міряти. Тут у нас різні посудинки, де є різна міра, ваги, і їм це вони залюбки це люблять. Це друге завдання, і ну і також готуватися до життя, випікати. І третє завдання обов'язково справи милосердя, виховувати в дусі, вчити ділитись хлібом, допомагати дітям з дитячого будинку або ну, безпритульних, теж нашим стареньким бабусям, дідусям. Закупили обладнання волонтери з Італії. Меценати впевнені, що така маленька пекарня приречена на успіх, адже хліб, спечений дітьми, неймовірно смачний. Це винятковий хліб. Відчувається, зроблено з любов'ю. Як на мене, це найкраще місце, де розпочато цей проект, і він матиме продовження. Діти частували випічкою усіх присутніх. Дуже смачна страва, від якої важко відмовитись. Діти пектимуть хліб у школі раз на місяць. Сподіваються, що такі смаколики матимуть попит. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Мільйон гривень з міського бюджету просили представники Житомирського відділу поліції на депутатській комісії. Начальник сектору моніторингу міського відділу каже, 2 роки тому бюджету Житомира поліції виділяли 300 тисяч гривень. Тоді гроші пішли на пальне, встановлення вікон, необхідну комп'ютерну техніку, канцелярські приладдя, пояснюють поліцейські. Прошу вас розглянути питання щодо виділених коштів в сумі 1 мільйон гривень
для належного функціонування Житомирського відділу поліції. Слід зазначити, що впродовж 9 місяців 2018 року до місцевого бюджету надійшло 20 мільйонів гривень податку від заробітної плати поліцейських. Заздалегідь вдячні за порозуміння та співпрацю, сподіваємось на позитивне вирішення питання. От і на сьогоднішній день є проблема в тому, що в першу чергу це для роботи працівників, це в першу чергу канцелярське приладдя, папір, обслуговування службового транспорту, тому що ну, те, що нам видає управління, ну воно дуже це мало, і ми ну не зможемо це цими коштами це все охопити. І, ви самі розумієте, що працівники також не можуть ну, за свої кошти це все робити, і це неправильно буде. Це обслуговування автотранспорту, заправка автотранспорту і можливість працівникам працювати. Тобто канцелярське приладдя і папір – це те, що воно щоденно потрібно. Тому що фактично, якщо взяти, кожен день використовується порядка до 20 пачок бумаги, це на всіх працівників. Ви розумієте, скільки коштує пачка паперу? У нас по 9 місяців невиконання бюджету. Ми не можемо давати субвенції іншим державним органам. Це по-перше. По-друге, для того, щоб ми виконали бюджет, прохання до поліції, допоможіть нам спрацювати по акцизу. У нас є якраз невиконання по акцизу, який дорівнює якраз сумі невиконання. Я вас прошу, підготуйте більш конкретику, тільки ну, зразу вам кажу, не готуйте цю конкретику на мільйон, підготуйте її трошки менше, м'яко говоря, в рази два, а там ми далі розберемось. І у нас ще час є, це все одно питання сесії, змін до бюджету. Буде у нас наступна бюджетна сесія, ми ще на комісію, як мінімум, винесемо хоча б раз і розглянемо, і вже дамо свою рекомендацію. Заступник міського голови Вікторія Краснопір провела організаційне засідання конкурсної комісії для проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора ліцею номер 25 міста Житомира. У засіданні взяли участь 15 членів конкурсної комісії із 16. За підсумками організаційного засідання було обрано лічильну комісію у складі 3 осіб, по одному від представників ліцею номер 25, батьківської громадськості, керівників закладів загальної середньої освіти. Також після обговорення члени комісії вирішили проводити письмовий іспит кандидатів на посаду протягом 2 годин шляхом письмового тестування і вирішення 2 ситуаційних завдань на знання трудового законодавства та основ педагогіки. Якщо ви маєте освіту відповідного рівня, необхідний педагогічний досвід, стратегічне бачення розвитку ліцею номер 25, розумієтеся на освітньому менеджменті, енергійні, креативні та знаєте, як провадити в освітньо-виховний процес ефективну модель взаємодії учень-батьки-вчитель, подавайте документи. Прийом документів для участі у конкурсі на посаду директора ліцею номер 25 триватиме до 28 листопада. Переможець гранту від Житомирської ДА у 2018 році громадська організація «Творча студія DreamStep» запрошує кіноманів на фінальну церемонію Всеукраїнського шкільного кінофестивалю «Жук». Червона доріжка, зіркові ведучі та найголовніша інтрига фестивалю – нагородження переможців. Загалом учасниками кінофестивалю у цьому році стало 18 шкільних команд, які змагаються в 11 номінаціях – кращий фільм, краща чоловіча роль, жіноча роль, краща музика та звук, кращий монтаж, сценарій, кращі костюми та грим, краща жіноча роль другого плану, краща чоловіча роль другого плану, краща відеозйомка та приз глядацьких симпатій. Переможців останню номінацію обирали відкритим голосуванням, що знаходилося на сайті кінофестивалю. Церемонія кінофестивалю «Жук» відбудеться 17 листопада у кінотеатрі «Україна». Початок о 13 годині. 24 листопада о 15:30 у Житомирі на Майдані Путятинському біля пам'ятного знаку «Сумуючий янгол» розпочнеться мітинг-реквієм до Дня пам'яті жертв Голодоморів та 85-ї річниці Голодомору 1932-33 років в Україні, геноциду українського народу за участі представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, духовенства та громадськості. О 16-й годині відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання, після стартує всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті». Завершився 4-й тур чемпіонату Житомира з футзалу серед команд вищої ліги. Як пройшли футзальні вихідні, дивіться у наступному сюжеті.
У Житомирі відбулися поєдинки четвертого туру чемпіонату Житомира з футзалу серед команд вищої ліги. Лідер турнірної таблиці «Енергія» зустрівся з минулорічним срібним призером чемпіонату ФК «Інбев». Не дивлячись на те, що «Енергія» виходила двічі вперед та мала чисельну більшість, після вилучення Левченка матч закінчився перемогою пивоварів з рахунком 3-5. В іншому матчі зійшлися дебютанти вищої ліги Квара і ВДК «Галант». Квара отримала перемогу з рахунком 3-6 завдяки трьом голам за перші 6 хвилин. Дана перемога. Це вже четвертий поєдинок у вищій лізі. Це для нас є вже досягнення. Ми до цього йшли. В минулих турах нам трохи не везло, моменти були. Ну, команда дуже рада, велике впечатлення. І я думаю, що ця перемога надасть натхнення на наступні ігри, щоб також зібратися і йти до перемоги. Наверное, із-за того, що відсутствує тренувальний процес. Ми взагалі не тренуємося. Ми приходимо, прийшли, зіграли гру і йшли. От, все, ми не бачимося. Ми в третьому турі знайомились з ребятами. Також у четвертому турі вищої ліги зустрілися такі команди. «Газ-М'яс» «Грантек» зіграли з рахунком 2-5. «Елітбуд» «Медик» ФК «Атлет» «Житомир» 2-6. «Форца» «Персей» 1-3. В четвертому турі першої ліги зафіксовано наступні результати. ЖДТУ «Твій час» «Дангард» 5-3. Житомирський військовий інститут імені Корольова «Актив» 1-3. «Ансер Глоб» «Довжик» ФК «Інбев» 34+ 5-2. ГОНП ФК «Мінт» 9-2. У четвертому турі другої ліги силами помірялися САВ та Леви Крошу 2-3, Джойстік Форца Фортуна 2-4, СК Імпульс Олесана 4-3, Євроголд Роял Станишівка 2-8, Стандарт Оріон 3-3. Результати матчів третього туру третьої ліги: Брейн Візвен 3-4, ФК Бульвар Відродження Агро 3-4, Нет Сіті Стоунтаун 1-7, Технічний ліцей Купол 95 1-2, Картонний комбінат Полісся 1-5, Пласвіт перша приватна броварня 5-3, «Інвіктус» ЖЗЛ 7-4. Вся команда телеканалу СК1. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.